У 1941 році економіка острівної Великобританії повністю залежала від морських перевезень, насамперед від імпорту продовольства, деревини, залізної руди і нафтопродуктів. І за допомогою морської блокади можна було в найлегший спосіб змусити її припинити опір. Тому одночасно з повітряною війною Гітлер розпочав війну проти Великобританії на морських комунікаціях. Версальський договір накладав значні обмеження на німецький флот, і як наслідок в часи Веймарської республіки Німеччина не мала можливості захистити навіть власне узбережжя. Відновлення флоту почалося лише після підписання в 1935 році британсько-німецької морської угоди, а в 1938 році було ухвалено новий 10-річний план розвитку військового флоту – план Z, який у 1939 році схвалив Гітлер. Цей план передбачав створення невеликого, але добре озброєного й оснащеного флоту, який би міг на рівних протистояти основним морським державам. Проте на початок війни жоден із запланованих кораблів не був добудований, і тому Німеччина не могла протистояти на морі не лише об'єднаним силам союзників, а навіть Франції. Власне, у червні 1940 року німецький підводний флот складався лише з 52 підводних човнів, чого було явно недостатньо для забезпечення морської блокади Великобританії. Тому було прийнято рішення недобудовані кораблі перерізати на метал і почати прискорене виробництво підводних човнів і підготовку для них екіпажів. Німецький підводний флот швидко почав рости, і у червні 1941 року він вже налічував 146 підводних човнів. Гітлер наполіг лише на завершенні будівництва 2 лінкорів, які на той час уже покинули стапелі і добудовувались на воді. Для війни на британських морських комунікаціях був залучений не лише підводний флот, а й кораблі-рейдери, які проривалися в Атлантику, а також повітряні сили. У 1941 році німецькі підводники почали застосовувати тактику вовчої зграї, коли конвой атакували кілька підводних човнів одночасно, часто вночі й у надводному положенні. Втрати британських кораблів і кораблів інших країн, які прямували до Великобританії, почали зростати. У січні 1941 року вони склали 320 тисяч, а у квітні зросли до 654 тисяч англійських тонн. Першим із 2 добудованих в 1941 році кораблів до складу флоту став лінкор «Бісмарк». За своїми озброєнням, бронюванням і швидкохідністю він переважав будь-який із британських бойових кораблів і тому становив серйозну небезпеку для британського флоту. 22 травня 1941 року «Бісмарк» та крейсер «Принц Євген» раптово зникли з одного з норвезьких фіордів, і британське морське командування вдарило на сполох. Загалом для пошуку, а потім переслідування «Бісмарка» і «Принца Євгена» британське командування залучило 3 лінкори, 9 крейсерів, 2 авіаносці, велику кількість есмінців, інші кораблі і авіацію. Під час бою в датській протоці «Бісмарк» знищив своїм вогнем один із найкращих британських крейсерів «Худ», але й сам зазнав при цьому серйозних ушкоджень. «Принц Євген» продовжив рух на південь, а «Бісмарк» повернув на схід з метою дістатися одного з французьких портів. 27 травня під час нерівного бою з британською ескадрою «Бісмарк» був потоплений. При цьому загинуло близько 2000 матросів. Незадовго до загибелі корабля капітан Лютієнс відправив радіограму. «Корабель втратив здатність управлятися. Ми будемо битися до останнього снаряда. Хай живе Гітлер!» Близнюк «Бісмарка» Тірпіц під час війни не брав участі у великих операціях, але в районі його можливого виходу в море, аж до його потоплення в 1944 році, британці весь час мусили тримати великі сили флоту і авіацію.